Цей результат став підсумком професійної діяльності відразу декількох відомств. І разом з оперативниками Служби безпеки працювали і співробітники Національної поліції, і слідчі, так само прикордонники. Прикордонники чому? Тому що, як відомо на сьогодні, в значній мірі метадон заходив в нашу область на південь України через кордон з Придністров'ям. Ця загальна професійна справа сприяла тому, що під час чергової спроби збуту одного з членів угруповання вдалося затримати, далі, власне, професійно діяли всі. Усього затримали 6 осіб. Під час затримання було вилучено 66 контейнерів закладок, також 80 заготовок під ці закладки та певну кількість наркотичної речовини, наркотичного засобу метадон. Конкретну кількість вилучених наркотичних засобів можливо буде оцінити та сказати після висновку експерту. Незаконний збут здійснювався за безконтактною схемою шляхом закладок. Під час відповідно проведених обшуків, санкціонованих слідством, вдалося вилучити правоохоронцям близько пів кілограма метадону та прекурсорів, необхідних для його виготовлення в значно більшому об'ємі. Організатором групи був 43-річний житель міста Одеса. Цей чоловік, це за різними даними, ви розумієте, документи – це така справа, з якою, які перевіряється чинність їх функціонування. От є така інформація оперативна, що він громадянин іншої суміжної з нами держави, і власне значна частина цього лихого задуму концентрувалося, власне, його діями. Тобто він був генератор такої діяльності цієї злочинної групи, кожен із членів якої мав свої певні професійні особливості в складі цієї групи. Ватажок цього угрупування перебував до вчорашнього, власне, дня у розшуку за вскоєння злочинів, так само пов'язаних із нелегальним, незаконним поширенням наркотичних засобів. Слідчі дії тривають. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.